А ви вже придбали термобілизну нижні обійми від «Розпакуй»? Тоді поспішайте! Діє спеціальна пропозиція. Легка, тепла і неймовірно приємна на дотик термобілизна за дуже вигідною ціною. Усього від 299 гривень. Термобілизна нижні обійми гарантує ідеальну посадку на будь-яку фігуру. Спеціальний крій брюк візуально підтягне лінію стегон і сідниць. А щільне плетіння на футболці підкреслить лінію талії і зробить декольте спокусливим. Розмір універсальний. Виготовлений комплект із тришарового полотна для максимального комфорту. Воно чудово відводить вологу і прекрасно зберігає тепло. Безшовна конструкція робить термобілизну абсолютно непомітною під одягом. Носіть її вдома, а також одягайте під одяг на вулицю. На вибір кілька варіантів кольорів. Замовляйте комплект термобілизни нижні обійми усього від 299 гривень. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Кількість товару обмежена. Телефонуйте!